Стабільно і все під контролем правоохоронців. Така наразі ситуація у Закарпатті. І всі мають знати, що у краї легко і безпечно пересуватися та перебувати. Такий меседж озвучив очільник краю Віктор Микита на брифінгу. У область заїхало понад 60 тисяч переселенців, які забезпечені усім необхідним. Також перенесено декілька консульських установ з гарячих точок. Виїхали понад 160 тисяч осіб за межі країни через Закарпатське КПП. Продовжуємо діалог з нашими партнерами в Словаччині, Румунії та Угорщині. Ці наші громадяни, які перетинають кордон, в'їжджають на територію цих країн, отримують відразу допомогу, їх розселяють по будинкам, розселяють по готелям, вони мають там відповідне харчування. Я постійно на зв'язку з консулами даних країн. Вирішується питання вже вивозу чітко спланованих груп людей в конкретні місця, як в Угорщині, так і в Словаччині, де вони будуть розміщені, буде надаватися медична та інша допомога. Гуманітарна допомога, а саме організація процесу швидкої і безпечної переправи гуманітарних вантажів, над цим зараз працюють відповідні служби краю. Вчора ми приймали вантаж з словацької сторони, близько 18 тонн, це продукти харчування. Як ми вже, як я раніше інформував, що ми створили декілька складів хабів, де ми здійснюємо накопичення цих товарів, відповідно по їх потребам розподіляємо по територіальним громадам та за межі області. Комендантської години України наразі не вводять. Правоохоронці працюють посилено. Відпрацьовують усіх підозрілих осіб чи групи. Автівки також перевіряють. Прохання до всіх сприяти правоохоронцям, адже це запорука нашої безпеки. За добу ми затримали декілька осіб, які до нас приїхали зі зброєю. Одразу вони були поміщені до ізолятора тимчасового тримання. Що хочу сказати, що дуже важливо, щоб громада і всі мешканці допомагали поліції в плані того, що десь бачать підозрілих, сказав Віктор Федорович, одразу дзвонити на 102. Не комусь там в соцмережу писати, не товаришу дзвонити. Дзвонити на 102 одразу. Скільки нас нарядів, що відреагування буде миттєве. Основна маса людей виїхала. Вже нема такого потоку машин. Жодного дестабілізуючого інциденту у Закарпатті не зафіксовано, звітує очільник Служби безпеки краю. Паралельно ведуть інформаційну війну, протидіють поширенню фейків. Звертайте увагу на офіційний сайт управління СБУ в Закарпатській області іменно через цю призму новин, які ми висвітлюємо. Тому що то, що ми висвітлюємо, це вже є та інформація, яка є перевірена, достовірна, і вона може бути доведена до громадськості. Мер Ужгорода подякував за згуртованість містянам, волонтерам, медикам. Попросив слідкувати за оголошенням про потреби військових та переселенців. Також наголосив не вірити фейкам, типу, що нема хлору на водоканалі, тощо. Усі служби працюють у нормальному режимі, усім забезпечені. Крім того, нагадав, що в Ужгороді заборонено поселяти чоловіків від 16 до 60 років без відмітки у військкоматі.